Ви слідча Калитько? Добрий день. Я батько Вадима Свиридова. Добрий день. Можливо, сьогодні ви вже відпустите Вадима? Я можу почекати його тут, поки ви все оформите. Боюся, довго чекати доведеться. Не гарантую, що сьогодні ваш син буде вдома. Хіба Фелікс Маляр до вас ще не приїхав? Так він вам все розповів. Що саме? Що це він збив бабусю. Він сидів за кермом. А ви звідки знаєте? Він мені сам зізнався. Ви вчора говорили з Феліксом? Так. Вибачте, я за сина так хвилююся. Розумієте, він же у нас єдиний.